Міністр Аваков і секретар Ради нацбезпеки, вони безпосередньо відповідальні за реформу сектору безпеки і оборони. І тоді, коли в Україні ще була радянського стилю міліція, яка в принципі вся втікла зразу після революції, коли неможливо було вивести працівників правоохоронних органів на вулицю з метою захисту правопорядку, фактично тоді в руки взяв Турчинов з Аваковим контроль за ситуацією в країні, і це були перші кроки до будівництва нової української поліції. І тоді наші західні партнери повірили в необхідність проведення цієї реформи і почали фактично виділяти фінансовий ресурс для того, щоб такі тренувальні центри на кшталт такого, який ви бачили, з'явились в Україні. Для того, щоб з'явилася нова патрульна поліція, для того, щоб з'явились не просто нові обличчя, а з'явилась нова культура і нові підходи в секторі цивільної безпеки. В травні місяці я відбуваю до Сполучених Штатів Америки і до Канади. Нагадаю, що це дві країни, які здійснюють найбільшу фінансову підтримку для реформування поліції. Тому уряд Сполучених Штатів та канадська поліція вкладають значний ресурс, і моя мета – це буде збільшити обсяги фінансування для реформування поліції, в тому числі будівництво тренувального центру для національної поліції. І тут я сподіваюся, що наші американські і канадські партнери прикладуть максимум зусиль для того, щоб результат, який ми сьогодні досягаємо, відчув кожен українець. А цей результат – це безпека кожного громадянина країни. І на це сьогодні спрямована основа, в цілому основа реформування національної поліції.